Атака із бійкою сталася на території Олександрівської лікарні у місті Києві. Про інцидент повідомляють у соцмережах. Так, за словами, які частково застали сварку, охоронець не хотів пускати машину на територію медзакладу. Чому? Очевидцям невідомо. Сторож навіть вхопився за палицю і почав бити чоловіка. На відео, що виклали, він каже, що йому навіть переламали руку. І сам також погрожував, що посадить за це сторожа. За машиною сформувалася ціла черга. На місце викликали поліцію. Як повідомляють свідки, охоронець розповів копам, що водій нібито почав качати права, обзивати його і погрожувати. Скільки дав, скільки шатися, ти думав? Що защищався? Тань! Ти що, больной? Перестань, придурок! Щоб я тебе не бачив, б***ь! Зіба, б***ь! Я посажу, понял, дурак? Посажу. Ти кидався битися. А ніхто не трогав, що ти брешеш, придурок. Рука таки зламана. Водієм автівки виявився приватний адвокат Дмитро Калько. На своїй сторінці у Фейсбук він опублікував знімок загіпсованої кінцівки. А разом із ним діагноз перелом руки. Діагностували його чоловіку у тій же Олександрівській лікарні, поблизу. Там, кажуть, надали першу медичну допомогу. Зробили рентген знімок кінцівки та перевірили зір. Утім, постраждав не лише чоловік, що намагався заїхати на територію лікарні, а й сам охоронець. У медзакладі, кажуть, відео, опубліковане в соцмережах, неповне, на кадрах немає початку, де начебто чоловік спровокував охоронця. І перший накинувся зі стільцем на сторожа. Тепер він госпіталізований з численними забоями паху та голови. На територію можливо заїжджати, проте охоронець запитав, як довго ви будете перебувати на території. Зі слів і свідків, і охоронця, особа сказала, що я буду хоч цілий день. В зв'язку ще раз з погодними умовами, які є, з обмеженим рухом по території лікарні, було запропоновано, якщо особа планує перебувати цілий день, будь ласка, залиште свій автомобіль на спеціально відведеному паркомайданчику. Це особі не сподобалося.